Прошу визначати. За 58 відповідне рішення прийнято. Виходячи з даного рішення, прошу перейти до розгляду наступного питання. Це питання внесення змін до програму підтримки театрального мистецтва на 2016-2018 роки. Шановні колеги, ви бачили рекомендації комісії стосовно збільшення фінансування на 6 мільйонів. Я прошу підтримати, щоб ми дійсно закрили заборгованість, яка виникла не з нашої провини, але вона є і ми маємо людям заробітну плату заплатити. Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому. За 16-16, а там програму буде переглядати. Тоді ж. Ми з вами будемо радитися. Отже, за 66 дані зміни в програму ми внесли. Дякую. А, шановні колеги, наступне питання. Будемо дякувати перед тим, як піти за розгорнути. Я хочу подякувати депутатам за розуміння, підтримку і відповідальність. Доопрацюємо, вам доповімо, щоб воно все відповідало тим вимогам. І не менш важливо, там Олександр Сталіневич зробив репліку, я їм безмежно вдячний. Я думаю, що Олександра Сталіневича треба потрібно було б сьогодні відпустити, щоб він робив те, що потрібно робити, бо він став дідусем, внук народився, дай Боже нам нові літа. Шановні колеги, наступне питання, яке ми включили до порядку денного, з вашої згоди, це питання визначення заповідними територіями заповідника Косівський і Оренський. Дане питання пройшло з позитивним висновком екологічної комісії, є безпосередня згода і профільного департаменту екології. Шановні колеги, чи є необхідність заслуховувати доповідачі? Прошу підтримати за основу та в цілому щодо введення цих земель до заповідного фонду. Дякую.